Ми отримуємо персональний дозвіл на показ, та кінокомпанії надають нам ліцензійну копію, тому ми показуємо якісне кіно. Починаємо ми переглядом фільму такої дитячої комедії, сімейної комедії «11 дітей зморшена» цієї суботи, тобто 8 червня у парку «Молодіжний», о 20-й годинки буде вже початок. Ось, а безпосередньо сам показ фільму почнемо із заходом сонця, це орієнтовно 21:30. Практикуємо такий американський формат, де просто люди сідають у парках, на газони і переглядають фільми.